Цікаві факти про тварин. Дивовижний світ довкола. Цікаві факти про тварин можна перелічувати нескінченно довго. Я вибрала для вас десятку тих фактів, які безсумнівно зроблять ваш день. Тваринне царство налічує мільйони величних, загадкових та чудових видів, які набагато розумніші, ніж ви думаєте. Ці чудові істоти, які живуть на нашій землі під темно-синіми водами океанів та поза ними, безсумнівно змусять вас посміхнутися, коли ви відкриєте для себе захоплюючі факти про них. Скільки на світі тварин? Якщо відкласти в бік поняття кількості окремих тварин на планеті, а просто визначити кількість видів на Землі, це вже є складним завданням. Наразі наука може запропонувати лише приблизні цифри, і загальні суми дуже різняться. За допомогою нової техніки, заснованої на масштабуванні, Каміло Мора, морський еколог з Гавайського університету, та його колеги з університету Далхоузі в Галіфаксі, Канада, підрахували, що на Землі проживає 8,7 мільярдів видів. Однак ця цифра включає рослини та гриби, а також тварини. Оцінки самого ж тваринного світу дуже різняться і складають від 1 до 2 мільйонів видів. Деякі експерти говорять про верхню межу в 50 мільйонів видів тварин. І так топ-10 цікавих фактів про тварин. Білки відповідають за посадку тисяч дерев у всьому світі. Вони можуть бути невеликими, але вони відіграють ключову роль у нашому середовищі і настільки важливу, що вам буде важко її уявити. Ці маленькі пухнасті наші друзі щороку садять тисячі дерев у всьому світі, завдяки простому забуванню, де вони заховали жолуді. Стрикози створюють серце хвостиками під час спарувування. Стрикози символізують зміну, трансформацію, пристосованість, духовний ріст та емоційну зрілість. Тому побачити одне з цих створінь навколо має особливе значення. Мало того, але вони втілюють любов у багатьох відношеннях. Вони навіть створюють комбіновану форму серця своїми хвостиками під час спаровування. Щури сміються, коли їх лоскочуть. У Берлінському університеті було проведено дослідження з метою вивчення того, що відбувається в людському мозку, коли нас лоскочать. Тестування на щурах показало, що вони насправді також люблять лоскотку, особливо спини. Коли їх лоскочуть, щури випускають надзвичайно високий звук, схожий на сміх. Вони навіть шукають руку експериментатора, коли той зупиняється, і просять продовжити ще. Качки люблять серфінг. Качки люблять їздити на хвилі в синьому морі. Люди часто спостерігають, як вони ловлять хвилю океану і катаються нею до берега і знову пливуть назад, щоб повторити це. І так багато разів. Чи може це бути їх улюбленим хобі? Дійсно може. Дикі шимпанзе із задоволенням вживають алкоголь. Як цікаві факти про тварин можуть обійтися без мавпочок? Які люди, шимпанзе, люблять п'яніти від алкоголю? Протягом багатьох років дослідники виявили подібність між людьми, які вживають алкоголь, і шимпанзе, що шукають природний ферментований алкоголь. Це називається гіпотеза про п'яну мавпу. У гвінейських джунглях ці розумні дикі шимпанзе піднімаються на пальми рафії, щоб викрасти алкогольний сік, який люди збирають в контейнери. Загальна кількість алкоголю в цьому ферментованому пальмовому соці в середньому становить 3%, що еквівалентно маленькому пиву. Котяче мявкання – це форма спілкування з людьми, а не з іншими котами, за виключенням котомам та їх діточок. Котики – наші пухнасті друзі, які люблять проводити свій час, відпочиваючи поруч з нами або поверх нас. Але ви помітили, що вони завжди мявкають навколо нас? Це форма спілкування, але лише між котами та людьми. Ви не побачите, щоб наші котячі друзі використовували ту ж саму форму контакту з іншою кішкою, крім у відносинах кошенят та їх матусь. Кішки притулюють голову до людей, щоб вони могли знати, що вони відчувають себе в безпеці. Маленькі слоненята самозаспокоюються, смокчучи свій хобот.
Як і людські діти, молоді слони також самозаспокоюються. Діти використовують для цього смоктання великого пальця або пустушку, тоді як немовлята слони смокчуть власні хоботи для комфорту. У восьминога 3 серця, 9 мізків та блакитна кров. У наших темних океанах живуть мільйони невідомих та загадкових тварин та безліч чудесних підводних морських істот. Однак гігантський тихоокеанський восьминіг – це справді щось дивне. Маючи 3 серця, 9 мізків та блакитну кров, ці восьмирукі істоти – не що інше, як надзвичайна істота. Один головний мозок керує їх нервовою системою за допомогою 8 менших мізків, що контролюють кожну з 8 рук. 2 серця перекачують кров у свої зябра, а одне велике серце циркулює кров до інших частин тіла. Вони також можуть маскуватися для захисту під час полювання на їжу та при тривозі випускаючи токсичну фарбу. Саме самці морських коників народжують потомство. На відміну від усіх інших живих істот на нашій планеті, морські коники – це єдиний вид, де самець переживає вагітність і народжує потомство. Самці морських коників мають на животі мішечки, в яких переносять до 2000 немовлят одночасно. Пінгвіни пропонують один одному камінчики. Коли пінгвіни вибирають пару, вони залишаються разом на все життя. Подібно до того, як люди пропонують один одному персні, пінгвіни використовують той же метод, але з камінчиком. Коли вони бачать іншого пінгвіна, який їм подобається, вони приносять до нього маленький камінь, який означає їх прихильність. Дорогі друзі, а які цікаві факти про тварин відомі вам? Не забудьте поділитися своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.